Привіт-привіт, любі глядачі! Я Світлана, це мій канал «Давай пов'яжемо». І сьогодні я пропоную вам до перегляду такий відео-новинний дайджест, де ми з вами подивимося нову пряжу. До мене приїхав цілий великий пакунок з новою пряжею. Це все пряжа від одного бренду. Ми з вами порозглядаємо, подивимося, поплануємо щось, пофантазуємо, що б я хотіла з цього зв'язати. І також ми з вами подивимося ще одну пряжу, яка приїхала до мене разом вже з проєктом, який вже в'яжеться, і до цього в'язала його не я. Це прекрасний проєкт, таке спільне в'язання від української майстрині. Я обов'язково вам про це розповім в цьому відео. Не перемикайтесь і давайте розпочнемо все-таки ми з пакунку з пряжею. Я без вас вже його розпакувала, склала все це гарненько в кошик, деякі зразки навіть зв'язала, зараз разом з вами будемо дивитися. Вийшло прекрасне сонечко, трошки, можливо, зміниться картинка на відео, але, сподіваюся, це не завадить нам перебрати, передивитися ось таку пряжу. Це був цілий пакунок, який до мене приїхав. Різна пряжа від бренду Avanti Yarn. Це достатньо молодий бренд пряжі на українському ринку. Вони раніше, до речі, базувалися, виробництво це їх базувалося в Харкові, але вони його були змушені перевести, тому що по всім відомим в Україні причинам там було розгромлене це виробництво, і вони наразі переїхали. До мене на огляд приїхало 1, 2, 3, 4 види пряжі від цього виробника, від цього бренду. Будемо разом з вами зараз дивитися. Тут є пряжа, яку я вибирала на конкретний проєкт, який у мене був вже на 90% намальований. Власне, на цей проєкт обов'язково буде майстер-клас і у мене на каналі, і буде текстовий опис на декілька розмірів. Ну, все, як я люблю, і сподіваюся, як ви любите. І також приїхала пряжа, на яку я не мала конкретних проєктів, і вже коли я розпаковувала, тоді я вже щось собі думала, щось собі вигадувала. Давайте почнемо. Розпочати я хочу з ось такої пряжі. Це пряжа Марс, я думаю, засвічує. Так, я не буду підносити близько, просто буду вставляти вам підйом. Пряжа Марс. Я думаю, що ви, скоріш за все, вже чули про цю пряжу. Власне, я про неї чула раніше від інших українських в'язалок, які з цієї пряжі в'язали. Вони в'язали з бобінної пряжі, а ось Avanti Yarn. Як звичайно, мене перебив дзвінок, тому давайте спочатку. Перша пряжа – це ось така пряжа Марс. Я раніше бачила у дівчат, що вони в'язали з цієї пряжі, додавали її як під мод. І ось у Avanti Yarn цю пряжу можна купити у вигляді моточків. Тому що раніше я бачила у дівчат саме бобінний варіант цієї нитки. У них є сировина як китайська, так і турецька. Власне, Марс – це турецька ниточка. І це регулярна пряжа, тобто ви можете сміло брати моточки і потім докуповувати, власне, такий самий колір. Тобто це не якась лімітована серія, що дуже класно. За це, власне, я дуже люблю моточну пряжу. Отже, від Avanti Yarn ось така пряжа Марс. Тут не натуральний склад, взагалі не натуральний. 85% акрил і 15% поліамід. На 100 грамів тут 700 метрів плюс-мінус, я так розумію, так? А можливо, вони порахували. Ця нитка дуже цікава по фактурі. Хто з неї в'язав, той знає. Вона на вигляд не скаже, що це... що тут, я вже забула. Акрил та поліамід. Акрил та поліамід. Вона така шовкова, вона м'якенька, вона дуже на вигляд нагадує рівницю. Так, це нитка, яка не скручена. Дуже нагадує. У мене є цілих два таких моточки. Це, до речі, колір 136-72.
Так, колір також вказаний. У мене два моточки. Я з цієї пряжі думаю в'язати в дві нитки. Не дивлячись на те, до речі, що тут 700 метрів на 100 грамів, але виглядає ця нитка не як 700 грамів. Вона мені по товщині як шкарпеткова, можливо, трошечки тонша, але не в два рази тонша. Тобто вона приблизно як наша шкарпеткова, стандартна, там де 400-420 метрів на 100 грамів. І якщо скласти дві ниточки разом, це вийде, що в мене я отримаю 700 метрів вже готової пряжі. Думаю, що на спеці 3,5-4, 3,5 скоріш за все, можна взяти її в'язати, і 700 метрів це вистачить на гарний жилет, навіть мені. Або дітям, хтось ще щось пише, або діткам. Тобто ось така у мене тема синя, ниточка Марс. Я буду вперше з неї пробувати в'язати. Не пробувати, а буду в'язати. Що ж мені пробувати, якщо треба брати та в'язати. До речі, якщо ви працювали вже з якоюсь з цих ниток, будь ласка, залишайте коментарі тут під відео. Якщо будуть дуже цікаві коментарі, я обов'язково їх заскріню і опублікую в спільноті. Цими коментарями ви допомагаєте зробити вибір іншим покупцям, іншим майстриням, які, можливо, зацікавляться цією ниткою і будуть звертати увагу на ваші коментарі. Тому буду дуже вдячна за ваші коментарі з приводу роботи з тою чи іншою ниточкою, яку я вам зараз буду показувати. Так, наступна ниточка дуже цікава, дуже цікава. У мене такої нитки лише один моточок. Ось така нитка, вона називається Print, тут на 100 грамів 250 метрів. Щодо складу, тут 22% акрил, 56% поліестер і 22% вовна. Ну, тобто тут така напіввовна, де вовни 22%. Колір у мене 09-05, і це така, дивіться, блискуча основа, а зверху такий дуже делікатний пух. Я вам не сказала, до речі, ось ця нитка Марс, вона дуже м'яка. Мені взагалі не колиться, обов'язково я ще дам дітям помацати, попритуляти до себе, так? І якщо вони там скажуть свої якісь зауваження, я вам на екрані буду тут підписувати, якщо будуть якісь там побажання від дітей щодо м'якості. Оця нитка дуже цікава. У мене є один моток, я планую зв'язати з неї зразок і подивитися. Вона також дуже об'ємна, такий шнурочок, да, але він волохатенький. Зв'язати зразок, подивитися, подумати, що б я хотіла з цієї пряжі, і тоді вже дозамовити решту моточків. Колір у мене є, дозамовити я зможу в будь-якому випадку. До речі, тут на етикетках є рекомендації щодо прання, сушіння і так далі. Цікава нитка. У мене зі схожої нитки, до речі, є кардиган взимку. Я на ньому перероблювала трошки рукавчики. Десь у влогах я його показувала. Дуже схожа нитка, тоді я купувала її в бобіні. А є можливість купити ось так в моточку. Також цікава нитка. Буду пробувати ще з неї. Так, і у мене залишилось ще два. Пала, моя піраміда, ще два варіанти ниточки, з якої я вже в'язала зразки. Мені було цікаво подивитися, як це буде виглядати в зразочках, і я вже в'язала з неї зразки. Так, перша ниточка – це ось така фітіль. Я не дивилася склад, коли я її отримала, я її взяла в руки, я не дивилася склад. Потім вже, коли з менеджером я розмовляла, я вже почала переглядати склади, ну, щоб розуміти, так, що я маю в руках. Я була дуже здивована, тому що на вигляд, подивіться, ця нитка виглядає як рівниця. Треба кудись правильно робити наголос. Так, да, як рівниця. Це така не скручена нитка, так, вона м'яка на дотик, вона виглядає ось так, як така, знаєте, рустикальна, кажу, так, як рустикальна вовна, вона дуже красива. І такі переходи тут, вона не однорідна, вона з такими більш темними волосками. Але по складу, дивіться, тут 90% акрил і лише 10% вовни, а виглядає воно фантастично. Фантастично. І, до речі, ось такий моток товстої нитки, і в ньому 160 метрів.
Тобто вона дуже-дуже об'ємна. Тут, напевно, якийсь такий високооб'ємний акрил. Мені дуже цікаво, як будуть вироби з цієї нитки носитися, чи вони не будуть сильно закашлачуватися. Хоча, враховуючи те, що виглядає вона як рівниця, скоріш за все, пілінгуватися трошки буде. Катишки будуть. З цієї ниточки, у мене, до речі, її три мотки. 160 помножити на 3 – це 320, 160, 480 метрів, і це також має вистачити на жилет. Так, на жилет, можливо, для Вікторії. І я з цієї нитки вже зв'язала зразок. Я взяла для роботи, тут, до речі, на ось цих старих упаковках, на старих етикетках, у мене є ось такі старі етикетки, це мені менеджер сказала, що ось такі старі, зі старого виробництва ще етикетки, і є більш нові, там вже більш детальна є інформація. На ось цих немає рекомендацій щодо спиць. Я взяла, ну, подивилася так, на яких би я в'язала. І я для цієї ниточки взяла спиці номер 5. Зараз я себе перевірю. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Я взяла спиці номер 5 і зв'язала ось такий зразок. Мені неймовірно подобається. Дивіться, він взагалі вам не світить. Я на вікно трошки бачу просвіт, так, і на лампу. Але виглядає він фантастично. Прекрасно лягла пряжа в візерунок, так, в лицеву гладь, жодної рядності немає. Фіксує резиночку. Я цей зразок не прала. Моточну пряжу я, до речі, рідко коли прання щось там міняю, так? Ну, зразки я, цей зразок, власне, я ще не прала, наступний прала. Мені дуже подобається, що вийшло на дотик, це дуже м'яка пряжа. В'язався цей зразок буквально 2 хвилини, тому що об'ємна ниточка, м'якенька, по списах дуже гарно ковзає. Мені сподобалось, однозначно вийде чудова жилетка з цих ниток. Я подивлюся, чи це буде жилет мені, чи це жилет доньці. І я б дуже хотіла попрацювати з цією ниткою ще. Це можуть бути дуже такі базові джемпери, так, які можна носити просто не знімаючи. І діткам також можна в'язати, нитка достатньо м'яка. До речі, так, у діток часто алергія на вовну, а тут лише 10%, 10 чи 20? 10% вовна в складі, ось, а все решта акрил, тому я думаю, що і діткам можна в'язати. Можливо, навіть якісь комбінезончики тепленькі можна діткам в'язати. Ось така ниточка у мене є і плани щодо неї. І ще просто перлина всього цього пакунку, власне, заради цієї ниточки. Ця авантюра вся була затіяна. Я хотіла спробувати ниточку ангори. Я ще жодного разу не працювала з ниткою ангори. Це для мене буде в новинку. Я по рекомендації менеджера взяла ось таку. Вам все засвідчує, я буду вставляти під зйом. Я взяла ось таку ниточку, можете подивитися на колір, дуже-дуже гарний. Це ниточка від бренду, як я вам вже говорила, Avanti Yarn, 30% ангора. І тут по складу 30% ангора ребіт, 30% віскоза, 40% нейлону. На 50 метрів, на 50 грамів 350 метрів. Бачите, фантастичний метраж, тобто тут не так багато нитки треба на виріб, на великий. Колір у мене аж 89. І я вам на ось цьому фітілі забула сказати колір. Так? Ось цей колір 51. Ось цей фітіль 51. Так, колір вже цієї аж 89. І ось на цих нових етикетках вже менеджер звернула мою увагу, що вони зазначають, що виробництво, тобто виробник цієї ниточки, це Китай, тобто тут китайська сировина, яку завезли тут в Україну і розмотали в ці моточки. Імпортер – це ТОВ торговий дім Avanti, власне, це бренд, так, Avanti Yarn під своїм брендом, вони випускають цю ниточку. Так, тут є переклад англійською мовою, і тут вже є рекомендація щодо в'язання, щодо використання інструментів. Спиці рекомендують нам 3-5, і гачок рекомендують 3-4. Забіжу наперед, я в'язала зразок в 2 нитки, на спицях 4,5. Пробувала на спицях 4, мені не сподобалось. Таке, навіть під час в'язання підзабите було полотно, і виступала рядність. Виступала. Можна так сказати, виступала? Напевно, ні. Була рядність, тобто якісь петлі я перетягувала і була рядність. Я перейшла на спиці 4,5 і рядність майже відсутня, і зразок мені на 4,5
подобається. Коли в'яжеш, трошечки сиплеться цей пух, так? Ну, ви уявляєте, ангора ребіт – це пух з кролика. Трошки підсипається ниточка на вигляд, вона, ну, засвічує, я буду вам підйом тут вставляти. Вона не пухнаста, але коли в'яжеш, потрошку пух сиплеться. Вся магія відбувається після прання. У мене є відео до та після прання, теж буду вам тут все вставляти. Після прання не буду близько підносити, знову ж таки, бо зараз засвітить кадр, я вам ставлю підйом. Зразок виглядає фантастично. З рахунок того, що тут невеликий склад ангори, 30%, це не така шуба, не занадто пухка, пухнаста. І для новачків, які тільки починають працювати з ангорою, я думаю, що це максимально підійде. І також для людей з чутливою шкірою, тому що пух все-таки він може подразнювати, так, і можливо якась там чи алергія, чи що-небудь ще може бути. А цей зразок у мене вийшов дуже м'який, з невеликим. Дивлячись, з чим порівнювати, так? Якщо з ангорою 70, то у мене тут невеликий пух. І за рахунок віскози дуже легко в'язати було цей зразочок. Така пластична дуже. Як це сказати? Така, ось така ниточка, яка дуже вільно, дуже гарно йде по спицях, дуже було зручно в'язати. Знову ж таки, зразок у мене ось цей, власне, зв'язався на одному подиху. Це був, звичайно, не перший зразок, це був не перший візерунок, з яких я там вибирала. Однозначно, я хотіла пустити ось таку, це не коса, це просто тут якесь переплетення в мене таке невеличке, так? А ось з цими доріжками я трошки погралася. Ці доріжки спочатку були ажурні, але мені не сподобалось. Були такі достатньо великі дірочки, ви знаєте, що я не люблю ці такі ажурні вироби. Це, власне, моя думка, так, ви можете любити, носити, і вам буде в них дуже гарно. Я на собі це не дуже люблю, тому від ажурних цих стрічок, таких смужок, я відмовилася, доріжок ось таких, а зупинилася на, власне, ось таких доріжок тут між візерунком з косою та ось цією доріжкою по одній петельці вивірітної, і далі йде такий жгутик, там, де через рядочок перехрещую я петлі. Дуже подобається мені цей зразок. А що я буду в'язати з нього, я вже знаю, я вже навіть зробила розрахунки, намагалася починати, це я також в п'ятницю. Не також, я про це ще не говорила. Цей пакунок я забрала в п'ятницю, дуже швидко, до речі, до мене все приїхало. Я зв'язала зразок, випрала, зробила розрахунки, починала в'язати, щось мені не пішло, мені не сподобались регланні лінії. Я над ними думала всі вихідні, і нарешті я придумала. Сподіваюся, що цей варіант вже буде у мене вдалим, це наступний початок, так? І все буде добре. До речі, я на цей джемпер-пуловер буду в'язати, так? Я замовила, попросила собі 7 моточків, мені менеджер вислала 8, щоб було з запасом. Я планую в'язати в 2 нитки, як я вам сказала, всі нитки не буду діставати, повірте на слово, у мене їх 8. Колір я не ще сказала вам. Я планувала одразу в'язати в 2 нитки, і зазвичай на свій розмір, на такий оверсайз плечовий виріб, я беру десь 1200-1400 метрів. Я собі розрахувала 7 моточків, мені мало б вистачити, але менеджер перестрахувалася і поклала мені 8 моточків. Власне, у мене є 8 моточків, з якими я буду працювати. Це навіть може бути якийсь подовжений виріб, але я не хотіла подовжений. Ну, по ходу роботи буде видно. На цей виріб обов'язково буде майстер-клас. Тому, скоріш за все, це буде текстова інструкція з якимось таким відеотуторіалом там, моментів, так, на які треба звернути увагу. Обов'язково разом з вами ми будемо в'язати ось цей джемпер-пуловер. Щодо ниточки, де ж її можна купити? Цю ниточку від бренду Avanti Yarn можна купити у них на сторінці Instagram, звернутися в Direct, менеджери вам нададуть палітру кольорів. До речі, на сторінці Instagram у них є палітра, деяку я вам тут буду також вставляти. Ту, що я знайшла на Ангору 30, мені менеджер скинула палітру, також там неймовірна кількість кольорів, просто неймовірна, до таких від пастельних до якихось дуже-дуже яскравих. Обов'язково ви собі
попадали мої моточки, щось собі знайдете. Отже, звертайтесь на сторінку Instagram Avanti Yarn. У них можна купити пряжу цю упаковками. Вони як виробник, як такий оптовий продавець, вони продають упаковками. Якщо ж вам упаковка не потрібна, вам не підходить такий варіант пакування і покупки, ви можете звернутися до роздрібних магазинів. Вони вже з багатьма магазинами співпрацюють. І один з цих магазинів – це Novello House. Я вже не один раз робила там замовлення, тому можу вам сміливо рекомендувати цей магазин. У них вже в асортименті є ця ниточка, на сторінці Instagram я вже бачила, вони роблять публікації, і також акційні якісь пропозиції є на ниточки з цієї, від цього виробника. І на сторінці магазину, так, є окрема сторінка магазину, можна так сказати, сторінка? Ну так, це ж сторінка магазину. На сторінці магазину вони також продають цю ниточку. Там можна купити цю нитку помоточно, моточками. Поштучно. Можна купити окремі моточки, вже не пакування. Також є ще інші роздрібні магазини. Я думаю, що ви можете звернутися на сторінку Avanti Yarn і запросити в них перелік магазинів, де представлений цей бренд пряжі. І, можливо, вам Novello House незручно буде, так? А ви знайдете якийсь магазин, який в вашому місті, де ви можете підійти і подивитися, як виглядає та чи інша ниточка. Ось так. Ось така нитка, з якою я буду знайомитися і потроху знайомити і вас, і вже зовсім скоро я починаю, скоріш за все, сьогодні ввечері я починаю працювати над ось цим джемпером, пуловером, светриком, можливо, чому й ні, светриком з ось цієї пухнастої милоти красоти. Ну і наступний загадковий, казковий, я би сказала, проєкт, над яким я так хотіла працювати, ви собі не можете навіть уявити. Давайте по порядку, я вам пізніше трошки, звичайно ж, покажу, що це, але по порядку. Є прекрасна майстриня Лариса, у неї є канал на YouTube, різнокольорова мозаїка, і під Ларисини казки, під Ларисини розповіді можна просто відпочивати і тілом, і душею. Неймовірні розповіді, вона неймовірними розповідями вона супроводжує всі свої відео. І ось Лариса декілька місяців тому вигадала собі і нам, за можливості, так, щоб не тільки їй одній було це. Вона вигадала ось такий проєкт, над яким запропонувала попрацювати всім разом. Всі бажаючі могли залишити повідомлення, коментар і виявити бажання працювати над цим таким проєктом. Цей проєкт – це плед. І Лариса вирішила його назвати «12 місяців». І для виконання цього пледу вона знайшла пряжу, яка також має колекцію цілу з 12 місяців. І там не тільки 12 місяців, там ще є й сезони. Хто бачив Ларисині відео, той вже здогадався. До мене приїхав плед. Цей плед, казковий плед 12 місяців із моточками пряжі. У мене ось такий моток веселкової пряжі і ось такий червоно-бордовий. Мені здається, що це зима, але я можу помилятися. Я не знайшла на моточках, де підписані ці кольори саме назвами, тут є лише номери, але я можу помилятися. Отже, критерієм відбору, так, який же моточок тобі дістанеться для вплітання цієї глави казки, був місяць народження. У мене день народження в лютому, я народилася в лютому, отже, коли я писала цей коментар з заявкою на участь в цьому проєкті, я написала Ларесі, що мій місяць лютий, і я б хотіла прийняти участь в цьому спільному такому в'язанню і подарувати часточку своєї праці, так, докласти в цей плед для Лариси. Але хтось з дівчат переді мною вже лютий місяць вибрав, і тому Лариса мені запропонувала, щоб не повторюватися, місяць зиму, місяць, сезон, моточок зими. Боже, я сподіваюся, що це все-таки зима. Моточок зими, ось такий. Він, бачите, більш-менш в одних кольорах, так, червоно-бордовий. І тому Лариса мені, власне, його запропонувала.
для в'язання. Але коли вже був цей плед іншими майстренями надв'язаний, стало видно, що цей червоний моточок не дуже сюди так, та він може вписується, так, але є моточки, які б краще сюди підійшли. Ось я вам вже і показую цей плед. Тому Лариса мені прислала додатковий моточок. Це ось такий веселковий, який розбавить нашу лютневу історію. І в лютому місяці може бути веселка, правда? Ми собі самі можемо її розмалювати, розфарбувати. Отже, у мене в лютому веселка. Лариса так сказала, мені ця ідея дуже подобається. І, власне, я в'яжу свою главу лютневу веселкою. Подивіться, яка чудова історія тут виходить. Тут вже я пишу главу, яка це? Четверта, напевно, так? Дивіться, ось такою веселковою ниточкою також розпочинала цей плед Лариса. Ось, це її перша була глава. Далі цей плед вже помандрував до Марусі, якщо я не помиляюся. У неї також є канал «Марусина скринька рукоділля». І вона ось тут писала свою главу січневу. Далі цей плед з моточком лютого поїхав до Оксанки на дошитку. І тут вже Оксанка, дивіться, писала свою главу. Ось таку по колу ми всі ходимо. Оксанка зв'язала вже свою главу. Тепер цей плед приїхав вже до мене, і я в'яжу свою главу лютого місяця і розфарбовую його веселкою. Ось тут я розпочала і ось так в'яжу. Лариса нам не ставила, мені, по крайній мірі, вона не ставила жодного терміну, тобто я в'яжу в своє задоволення, але я неймовірно хотіла розпочати. Я в четвер побачила, що Лариса мені вже зробила відправку, тобто я розуміла, що завтра до мене цей плед вже приїде, я зможу над ним працювати. П'ятниця – це в мене робочий день, загалом у мене часу не було, так щоб багато працювати. І роздивлятися, дивитися щось. Тому в четвер ввечері я вже включила відео Лариси, там, де вона пояснює, як в'язати цей плед, як приєднуватися, як кутики робити. Я вам дам посилання. Якщо вам сподобається ось ця ідея такого пледу, ви зможете також повторити собі, зв'язати з будь-якої іншої пряжі, зможете собі зв'язати. Отже, у Лариси є відео, такий майстер-клас, де вона пояснює, як в'язати цей плед. Я подивилася, я принцип зрозуміла, нічого важкого тут немає, нічого складного немає, але дуже мені кортіло пов'язати. Я збігала, як тільки приїхали мої ниточки, я збігала на пошту, забрала, подивилася, познімала відео, і мені дуже кортіло розпочати. Я планувала взагалі розпочати з серединки, бачите, я витягла ниточки, але виявилося, що з середини тут йшла одразу ось така дуже-дуже темна нитка. Коли я розпочала тут перехід, так, ось тут, мені не сподобалось. Тут було, виходить, від світлого до майже чорного. Ось так. Був такий перехід, мені не сподобався. Тому я зняла етикетку, власне, тому і нитка в мене без етикетки, етикетка окремо. І розпочала зверху, з зовнішньої сторони моточка. Зовнішня сторона у мене починалася ось таким бірюзовим, дуже гарний колір. І прекрасно він тут вписався. Я на одному подиху в п'ятницю прив'язала ось всю цю смужку і прив'язала кутик. Сьогодні зранку я тут вже декілька рядочків також прив'язала перед тим, як в школу дітей відвести. Найцікавіше – це ось тут кутик. Мені дуже хотілося спробувати, чи в мене вийде. З першого разу не вийшло, ні. Але з другого разу вийшло. З першого разу не вийшло, тому що я хотіла щось помудрувати і не в'язати, по тому, як говорить Лариса, але зрозуміла, що мій спосіб не підійде, а треба в'язати так, як говорить Лариса. Тут дуже охайний кутик виходить по тому майстер-класу, що дає Лариса. Бачите, ми так з кутика в кутик переходимо. Фантастичний, прекрасний проєкт.
І, як виявилося, до мене приїхало два моточки, так, я вам сказала. Я написала Ларесі, я два моточки маю вив'язати в плед, а Лареса мені сказала, що ні. Ось цей веселковий я в'яжу по колу цей моточок, так, якщо у мене тут щось залишиться, скоріш за все залишиться, то з цих залишків я зв'яжу щось своїм діткам. А ось цей червоний моточок, виявляється, це мій подарунок, це Лареса мені дарує також казку, такий моток, щоб і в мене залишилась згадка про таку прекрасну казку. Тому що цей плед ми в'яжемо для Лареси. Вона придумала казку і придумала, що ми їй в'яжемо цю казку. Це неймовірні такі, знаєте, відчуття, коли ти щось робиш на згадку, на використання іншої людини. Це класно. І також тут були ще і смаколики. Так, Лареса не залишила ще нас без смаколиків. Я вперше бачу, до речі, такі цукерки. Я так, шоколадки навіть. Це торбинка щастя, і тут шоколадки з передбаченнями. Тут написано, що це зі Львова. Я не бачила ніде у нас, щоб такі продавалися. Так, не відкривала. Будемо пробувати. Щиро дякую тобі, Ларесо, за цукерки, за смаколики в вигляді пряжі і за неймовірну можливість долучитися до такого спільного в'язання прекрасного пледу. І я думаю, що не раз ви ще у Лареси побачите цей плед, як він буде підростати, це дуже цікаво. Я не знаю навіть, які там далі підуть кольори, так, бачите, тут мав бути лютий, ось такий більш пастельних тонах, так, більш таких приглушених, але ми з Ларисою вирішили розпробувати його в веселку. Тому тут може бути неймовірний просто перебіг подій, ще до грудня дуже-дуже далеко, які там далі будуть кольори. Це, я думаю, що загадка не тільки для нас з вами, і для Лариси також. Ось над таким проєктом я також працюю з задоволенням. І знову ж таки, щиро дякую Ларисі за можливість прийняти в цьому участь. Тож, друзі, це все, про що я хотіла вам розповісти в рамках цього відео. Наразі буду з вами прощатися. Я щиро дякую кожному з вас за перегляд цього відео. Я вам дякую за ті вподобайки, які ви мені залишаєте. Напишіть, будь ласка, коментарі з приводу, чи працювали ви з пряжею Avanti Yarn, що вам сподобалось, які у вас там були побажання, які у вас були результати щодо в'язання з цієї пряжі. І запрошую вас підписатися, якщо ви не підписалися на мій канал. Далі ми з вами будемо в'язати ангоровий джемпер-пуловер, светер. І будемо в'язати ще ось такий плед. Звичайно, коли я вив'яжу цей плед, я вам обов'язково покажу, що у мене вийшло. І також ми з вами будемо в'язати шкарпетки, а можливо і не тільки шкарпетки, з ось цих прекрасних моточків. До речі, я вам нічого не сказала про цю пряжу, а зря. Да? Тому відміна по прощанню, і ми з вами подивимось на ці ниточки. Це Year Socks, так? Тобто річний запас шкарпеток, скажімо так. Тут пряжа пофарбована в 12 різних ось таких різнобарвних кольорів, плюс 4 кольори додаткові. Це кольори по сезонах. Це італійська пряжа, наскільки я пам'ятаю. Так, тут спиці рекомендують 2,5-3. Тут на 100 грамів 400 метрів, Super Wash 75 і 25 поліамід. У мене це колір ось такий 16. І веселковий колір, це колір 17. Напевно, вам відсвічує, це колір 17. Можливо, тут щось написано, який це колір по назві. У мене ж є етикетка одна. А, ні, тут на іншій мові вже написано. А, отже, ось така ниточка. Цю ниточку, наскільки я пам'ятаю, Лариса купувала в магазині SoShop.com. Я не раз вам розповідала про цей магазин, який знаходиться в Німеччині. Я там свої набори купувала. Отже, якщо вам сподобається ця нитка, ви можете там її подивитися. Так, наче все розповіла вам про пряжу. Тепер точно можу сказати вам до побачення, до зустрічі в нових відео.